Зараз у Запорізькому обласному краєзнавчому музеї серед постійних експозиційних залів нерозібраними залишаються тільки два. Присвячені історії заселення краю наприкінці 18-го, початку 19-го століть. Співробітники закладу опрацьовують їх для подальшого збереження. Частково експозиція в цих залах вже розібрана, інша за потребою теж буде розібрана і для збереження цієї експозиції. Потім ми все відновимо, бо все задокументоване, кожен експонат описаний, кожен експонат сфотографований, і ми знаємо місце кожного експонату. І, звичайно, ми ще доповнимо нашу експозицію новими експонатами. У Запорізькому обласному краєзнавчому музеї майже 150 тисяч експонатів основного та допоміжного фондів. Значна частина їх вже вивезена у безпечне місце, каже заступниця директора закладу Вікторія Водоп'ян. Навіть маленький гудзик або маленька монета – це має національне значення. Це музейний фонд країни, і його потрібно все це зберігати. Міністерством зроблена така, скажімо, віртуальна хмара, як це зараз правильно називається. Да? І вся інформація щодо музеїв, особливо щодо експонатів, повинна зберігатися саме там. Для кожного музею зроблена своя ця версія, і ось кожен музей там буде зберігати свою колекцію. І не тільки колекцію, але всі архіви і все інше. Ведеться у музеї і наукова робота. Зараз тут працюють над створенням нового ювілейного випуску фахового видання «Музейний вісник», присвяченого 100-річчю закладу. Сподіваються презентувати його у червні. Будуть опубліковані матеріали з історією всього музею, кожного окремого відділу нашого музею. Це буде розповідь про тих співробітників, які працювали тут післявоєнний період. Тому що початкова історія, тобто 20-30 роки, була опублікована в першому музейному віснику, а до 100-річчя – це вже післявоєнна історія нашого музею. Попри воєнний стан, до музею продовжують приносити експонати жителі Запорізького краю. Два дні тому жінка принесла чоловічу сорочку та рушник із сімейної колекції, котрим понад 100 років. Рушник передала Ольга Валеріївна, зараз Солянник. А цей рушник вишивала її бабуся, коли народився її батько у 1915 році. Дуже добре збереглася. Так, ви можете навіть подивитися тильну сторону. Бачите, вона незвичайна, вона як сорочка йде. Тут є цей воріт. Як же вона стоєчка йде, вишиванка. А тут йде ось таким чином. Ну, також манжети вишиті. Залишаються незмінними плани музейників і щодо створення нових експозиційних залів. В одному з них будуть відображені події новітньої доби – вторгнення російських військ в Україну, розповіла Вікторія Водоп'ян. Хочу звернутися, що нам потрібні експонати для цієї нової експозиції, яка буде присвячена саме російсько-українській війні. І якщо є така нагода, то їх можна до нас вже приносити, тому що ми будемо одразу після перемоги робити цей новий зал. Обов'язково він буде, і я думаю, що це буде одна з найбільших експозицій. Разом зі створенням нових експозицій після перемоги відновлятимуть і основну. Тож попереду у музейників багато роботи, каже Вікторія Водоп'ян. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.